Я думаю, що ситуація є в державі такою, що ми маємо обов'язково домагатися єдності в цій державі. Ми маємо об'єднувати всіх, хто сьогодні хоче... Колеги депутати, ви послухайте, що говорить виступаючий. І тому я вас поверніться на свої місця. Не розвалюйте коаліції, не створюйте, будь ласка, напруги, а, будь ласка, єднаймося заради України. І це найперше, що ми маємо зробити. Дякую, колеги. Колеги, поверніться, будь ласка, на свої місця. Поверніться на свої місця. Що ви цирк влаштовуєте? Народний депутат Лозовий, поверніться на своє місце. На милицях з одною ногою. Герої. Герої на фронті.